Привіт! Сьогодні приготую домашнє масло, швидко та просто. Для цього мені потрібні лише свіжі та жирні домашні вершки. У мене 750 грамів охолоджених вершків. Збивати масло я буду за допомогою міксера. Якщо хто не знає, то збити масло можливо навіть просто в 3-літровій банці і без міксера. Ось такі дуже густі та жирні вершки у мене. Можна навіть і не взбивати, а відразу намазувати на хліб як масло. Перекладаю їх у миску, в якій буду збивати. Цікаво, а хтось робив масло з магазинних вершків? Якщо так, напишіть в коментарях, що з того вийшло. Починаю збивати вершки міксером, спершу на малій швидкості, поступово збільшуючи її. Якщо ви використовуєте рідкі вершки, то спочатку утвориться піна, а потім вершки почнуть густішати. У моєму випадку вершки відразу дуже густі. Зупиняю процес, щоб показати вам консистенцію. Починають утворюватися дрібні грудочки масла, але це ще зарано. Збиваю далі. Знову демонструю зміну текстури. Вершки починають виділяти рідину, це маслянка. Продовжую збивати, поки не утвориться масло. Готове масло сформувалося, а маслянка добре відокремилася. Збираю масло ложкою, формуючи його в єдину масу, а маслянку переливаю в окрему посудину та ставлю в холодильник. Це також дуже цінний продукт, який чудово підходить для випічки млинців, кексів чи хліба. Він додає їм такої ніжної текстури. Тепер добре промиваю масло в холодній воді кілька разів, щоб видалити залишки маслянки. Якщо погано промити масло, воно може швидко зіпсуватися. Тож не полінуйтесь і добре промийте його, змінюючи воду кілька разів. А якщо потрібно, то й утретє промийте масло. Користуючись нагодою, хочу вас попросити підписатися на мій канал, підтримати мене уподобайкою, залишити коментар. Вам це нічого не коштує, а мені трохи допоможе в просуванні каналу. Віджимаю масло від води, але таким способом усю воду видалити неможливо. Тому беру цей шматок масла і відбиваю його деякий час, як тенісну кульку, у цій же мисці. Вода добре виділяється, а масло набуває глянцевого вигляду та стає однорідним. Тож ви також можете спробувати цей спосіб. Зважую і бачу, що 750 грамів вершків вийшло 492 грами чистого масла. Можна сказати, пів кілограма. Далі розфасовую масло в бруски по 200 грамів, ось таким чином, як показано у відео. Тож ви також можете приготувати таке ароматне, корисне, домашнє вершкове масло. А якщо не хочете цим займатися, у вас є можливість замовити його у нас. Для замовлення переходьте за посиланням в описі під відео у наш телеграм-канал.
найголовніше. Беру сьогоднішній свіжий хрусткий хліб на живій заквасці, намазую на нього свіже, тільки що приготовлене вершкове масло. Хіба це не смакота? Всім смачного і до зустрічі у наступному відео.